Ой, хто ж я така? Да, я власне це досліджую. Я є, мене нема, весь світ то моя сім'я. Я Бродська Стефанія Давидівна, і я можу назвати себе музикантом, звукотерапевтом, співачкою, автором пісень і виконавицею. Також я виступаю провідником в світ звуку, цілющого звуку, цілющих вібрацій, голосу, гри, музичних інструментів. У кожної людини є своє звучання, своя особиста вібрація унікальна. І для мене це дуже приємно взаємодіяти з цими вібраціями, їх відчувати, розкривати. Це народження дива насправді, як народження дитини в собі. Я на підлозі, щоб бути ближче до землі, відчувати зв'язок зі своїм корінням. Ну і, власне, ця поза, вона також сприяє певному такому укоріненню, заземленню. Я таке дитя природи, я люблю дуже все природнє, і щоб воно було таке от живе, спонтанне, незаплановане. Ця моя така тяга до імпровізації, мій інтерес і захопленість нею, вона привела мене до звукотерапії. Я сертифікований звукотерапевт, я вчилася на спеціальних курсах і в різних майстрів звукотерапевтів. Я з Києва перебралася за чоловіком в Хмельницький, тут вже живу десь більше вже 10 років. І, в принципі, це місто стало моїм другим домом. Мій чоловік і моя дочка, вони стали мені друзями і підтримкою моєю, моїм янголами, які дмухають мої крила. Я просто така людина, якій дуже потрібно бути дуже часто одною, на самоті, наодинці. І я черпаю свій ресурс в цьому, в цій тиші внутрішній, в тому такому усамітненні. Я якби відкриваю для себе якісь свої грані. То є я, то є я. Моє земне життя — безкінечне дослідження своєї глибини, своєї пісні, свого звучання.